Вітаю! Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І до головних подій дня сьогоднішнього. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав миколаївці відзначили традиційною ходою та мітингом. Очільник області Олексій Савченко зустрівся з представниками малого та середнього бізнесу. Як пройшла зустріч – далі у випуску. У Миколаївському краєзнавчому музеї відбулась весільна церемонія. В рамках проєкту «Шлюб за добу» створили родину дві закохані пари. За минулу добу на Донбасі втрат серед наших військовослужбовців немає. Всього зафіксовано 52 обстріли на всіх напрямках із забороненою мінськими домовленостями зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. З мінометів вели вогонь по Троїцькому, Новоселівці, Другій, Кам'янці, Невельському, Піскам та Авдіївці. Стрілецької зброї Зайцеве, Піски, Опитне та Новгородське. По Авдіївці вогонь вели БМП противника. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів обстрілювали Водяне. З гранатометів великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї Павлопіль, Чермалик, Лебединське, Широкине та Гнутове. По Широкиному та Водяному вогонь вели БМП противника. По Новотроїцькому – снайпер. На Луганському напрямку окупанти з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї обстрілювали Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом зафіксовано 52 обстріли, втрат серед наших військових немає. Пам'ятаємо кожного. До Дня Героїв Небесної Сотні – історії про тих, хто створював майбутнє країни. Про спогади наших земляків, які бачили Революцію Гідності на власні очі, у спеціальній рубриці. Жали уже к стене, и назад ходу нету, надо что-то делать, потому что ну, дальше не может так продолжаться. Перше, потрапивши на Майдан до столиці, 3 роки тому Роман Бойко пробув там лише один день. Але й того вистачило, аби відчути атмосферу і згодом повернутись. На Майдані Роман приймав гуманітарну допомогу, забезпечував харчування та обігрів активістів. Тому організацію знає зсередини. Несмотря на те, що вже було всім відомо, що Майдан побіг, все равно люди везли и везли, везли и везли. Каждый день по много микроавтобусов приезжало, привозили различную еду. Про події дізнавався від тих, хто приходив до палатки зігрітись. Та точно назавжди запам'ятав атмосферу. Многих я встречал, которые на их глазах убивали. И вот они это описывали, рассказывали, и эта атмосфера тоже чувствовалась. Даже через неделю все равно я еще чувствовал эту атмосферу печали, или я не знаю, как это називати, горя. Найяскравіший слід в пам'яті Романа залишили люди, з якими довелось там познайомитись. Більшість це видаючіся люди, тому що да, все-таки не кожен чоловік їхав, а тих, хто, у кого є вогонь внутрі. Тобто вони не диванні борці, а реально щось двигають Україну к рішительним якимось дійсням. На думку Романа, Революція Гідності для України стала проявом найкращих громадянських якостей, виявом свободи і незалежності, та навіть прогресом. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 15 лютого, день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. 28-му річницю завершення виведення радянських військ з Афганістану в Миколаєві відзнаменували традиційною ходою і мітингом. 10 років, так би мовити, війни в іншій країні. Звісно, не обійшлось без втрат з обох сторін. В пам'ять про загиблих від обласного палацу культури на Алею Слави пройшла колона військових – миколаївців, які несли службу в Афганістані. Вони несли прапори України, 40-ї армії. Але на першому місці – фотографії загиблих в Афганістані жителів Миколаївської області. Сьогодні торжественне шествие, посвящене дню виводу совєтських військ з Афганістану, 28-я годовщина. Тут зібралися ветерани афганської війни, їх сім'ї, ну, наші друзі, люди, яким Афган не безразличен. Вулицею Соборною через Інгульський міст і до Алеї Слави. Там хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих.
Шураві, пача, кішлак та ще багато іноземних слів, що у деяких людей асоціюються не просто із звичайним перекладом. Для афганців несуть зовсім інший зміст. В этот день можно видеть только одно и чувствовать большую радость, что с тобой твои верные друзья, которые остались живые, и память о тех людях, которых нету. Честно говоря, вот снять сейчас курточку, и, как говорят мурашки, так они и есть. Цей день для військових інтернаціоналістів дійсно особливий. 15 лютого 1989-го остання колона радянських військ залишила територію Афганістану. Обідно те, що наші товариші залишились вічно молодими там. І на сьогоднішній день багато наших товаришів умирають і в госпіталях від ран, від болезней. У меня слов нет, у меня переполняет все от того, что встречаемся в такой знаменательный день с друзьями, которых долго не видим. Катерина Лисюк, Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від початку війни на Сході в кожній області України волонтери об'єдналися у так звані кулінарні сотні. Не є виключенням і жителі Львова. Щоденно вони готують для бійців домашні супи, ліниві голубці та десятки інших страв під назвою «Хендмейд по-львівськи». Докладніше – в сюжеті наших колег з військового телебачення. В невеликій однокімнатній квартирі в центрі Львова працює повноцінна фабрика-кухня. Тут щоденно волонтери готують для бійців АТО домашні супи, ліниві голубці та десятки інших страв під назвою «Хендмейд по-львівськи». Робота кипить постійно, і доброчинці знову і знову везуть в зону АТО сотні смачних та поживних домашніх сухпайків. Ми пакуємо зараз сухий борщик. Хлопці мають готове, викинули на окріп 20 хвилин, додали тушенку і вони мають готову страву. Все сушене, всі інгредієнти, які мають бути у борщі, що господиня кладе в себе вдома, все це тут в сушеному вигляді. Завдяки вправності львівських газдинь сушені фрукти та овочі не втрачають ані смаку, ані користі. Шкода, що запах не передається. Один борщ поміщає, там для нього потрібно 5 кілограм овочів, а потім він важить пів кілограма на 10 літрів борщ. Ну, воно і зручно, чим вести овочі так далеко, то можна взяти просто тих пакетиків борщу. Продукти для смаколиків збирають волонтери, часто приносять небайдужі мешканці міста. Буває, що дехто із селян віддає частину свого врожаю. Але найчастіше доводиться купувати та ще й торгуватися самим. Їдемо на Шувар, є в нас такий великий продуктовий ринок. І просимо у продавців, щоб вони знизили ціну, щоб вони... Є різні продавці, є дійсно такі, які без питань кажуть, дівчата, приїдьте в понеділок, буде, ми вам щось вділимо. А є такі, що починають розказувати, а держава, і як людині не розкажуть, що держава – то ми. Щодня їжу для бійців АТО готують 15-20 добровільних помічників. Свої руки та час пропонують люди різних професій, статків та віку. Буває, що поруч картоплю чистять і сивочолі професори, і студенти. Швидко і весело, бо всі прийшли сюди з власної доброї волі. Ніхто не вимахується, що треба, що не треба. Я то хочу, я то не хочу. Сіру і робиш. Взагалі я масажист. Кожен з нас повинен допомагати тим, чим може. Навіть ми, будучи студентами, маємо думати про тих, хто зараз воює на Сході. Перший раз, звідки дізналися з інтернету. Інтернет зараз вирішили спробувати допомогти. В розмові це все дуже швидко відбувається. Начистили буряк і от зараз чистимо чесник. Волонтери кажуть, що роботу свою припиняти не збираються до самої перемоги. Адже їхні домашні страви припали до смаку бійцям багатьох військових підрозділів. Наприклад, енергетичні суміші беруть із собою на завдання розвідники. А трав'яні карпатські чаї вберегли від застуди сотні солдат. Єдине, чого волонтери сьогодні потребують – змінити тісну квартирку на велике кухонне приміщення, до якого зручно буде підвозити овочі, де зможуть комфортно розташуватися ті, хто щоденно передає свою турботу та любов із Львівщини на передову АТО. Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Ірина Монастирська, військове телебачення.
Кадрові зміни відбулись у кількох обласних управліннях Служби безпеки України. Змінено очільника і Миколаївської СБУ. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Його вже опубліковано на сайті глави держави. Серед сімох керівників обласних управлінь та департаментів і начальник СБУ Миколаївської області Олександр Калінін. Тривалий час вакантні місця вільними не були. Того ж дня було розміщено інший указ вже про призначення. Миколаївське обласне управління СБУ очолив Олексій Лях. До цього часу він обіймав посаду заступника начальника управління та курирував відділ, що займався боротьбою з корупцією та організованою злочинністю. Голова Миколаївської обласної адміністрації Олексій Савченко зустрівся з представниками малого та середнього бізнесу. Захід зробили у неформальній обстановці. Губернатор закликав підприємців до відкритого діалогу. Розпочинаючи зустріч з миколаївськими підприємцями, Олексій Савченко наголосив на бажанні почути відверто про наболілі питання та ситуації, що склалися останнім часом. Адже від січня відбулися значні зміни у законодавстві щодо оподаткування малого та середнього бізнесу. Відходимо від формального такого нашого плану. Я хочу, щоб ми так щиро, відверто поспілкувалися. По питаннях, які сьогодні наболіли. От які, ви вважаєте, структурні підрозділи в області не відпрацьовують свою позицію? Підприємці наголошували на тому, що підвищення мінімальної заробітної плати, а також значне збільшення штрафних санкцій у разі невиконання Трудового кодексу не дає можливості розвиватися, а у деяких випадках навіть призупиняє виробництво. Було запропоновано підвищення зарплатні. Да? Стосовно того, що, наприклад, там десь якісь норми закону, там, вони суперечать один одному між собою. Да, ми до цього звикличені, скажіть, будь ласка. Дійсно, ми звикли. Чому? Ну давайте відверто. У нас ж відверта розмова. Ми до цього звикли вже. Деякі питання та зауваження, які лунали під час зустрічі з боку підприємців, стосувалися продовження договорів на оренду землі. А це вже стосується влади на місцях. Зараз ми працюємо, щоб міський голова над тим створенням законодавчих, ну не законодавчих, підзаконних актів, за якими міський голова ті договори, які міська рада не бажає переривати, щоб міський голова своїм підписом міг їх підписувати, не виносити їх на сесію міськради. І вже найближчим часом в обласній державній адміністрації з'явиться нова посада – бізнес-обмунсмена. Це людина, яка відстоюватиме та захищатиме права миколаївських підприємців. Таку пропозицію від Олексія Савченка представники малого та середнього бізнесу підтримали одностайно. Наталя Приходько, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Підприємець має змогу захистити себе юридично, навчитися правильно розмовляти з клієнтами та підлеглими. Але як захиститися від самого себе, якщо ми підсвідомо блокуємо власне збагачення? Про це йшлося на черговій зустрічі Миколаївського клубу директорів. Здавалося б дивним, але наш мозок може приховувати від нас власні гроші. Щоб розібратися, як саме це відбувається і як це виправити, Миколаївський клуб директорів запросив тренера нейролінгвістичного програмування. Ведь если мы относимся к деньгам с гневом, с страхом, отвращением, то, естественно, мы будем их избегать. Естественно, мы будем саботировать возможность заработка. Вот об этом сегодня тренинг с практическими занятиями, с практическими заданиями, часть из них гипнотические. І хоча підприємці навчилися заробляти гроші, не менш важливим є вміння їх зберегти, адже існує чимало стереотипів щодо великого статку. Дуже часто до сих пор слышу, що гроші не потрібні, а вважаю, що цій країні в першу чергу потрібні гроші, а потім все остальное. Тому що ми не можемо существувати без грошей. Ми ж не будемо повертатися в кам'яний вік. Одним із завдань клубу директорів є підвищення конкурентоспроможності його учасників. Тож підприємці роблять для цього все можливе. Пройде консультаційна зустріч на тему стажировок в Германії. Ми активно приглашаємо горожан, які володіють англійським язиком, пройти цю програму німецького правительства. Зустріч відбудеться 17 лютого в приміщенні Національного університету кораблебудування. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники фіскальної служби проводять перевірку суб'єктів підприємницької діяльності. Які порушення були виявлені і скільки штрафів надійшло до бюджету – про це говорили під час брифінгу для представників
засобів масової інформації. Протягом минулого року фахівці відділу фактичних перевірок контролю за готівковими операціями управління аудиту Головного управління Державної фіскальної служби в Миколаївській області провели 302 перевірки. Як результат, до бюджету надійшло понад 1 300 000 гривень. Триває ця робота і у 2017-му. Наразі перевірено 20 суб'єктів підприємницької діяльності. Пріоритетними напрямками і критеріями відбору для проведення фактичних перевірок, безумовно, є, ну, за наявності підстав, одним із основних є низькі виторги. Враховуючи зараз мінімальну зарплату, високі комунальні послуги, ну, не може людина утримувати торгівельний об'єкт і здійснювати продаж 2-3 пляшок горілки, 2-3 пачки цигарок. І виторг в загальній сумі складає за день 300-200 гривнів. Одним із нововведень у порядку застосування касових апаратів від січня є продаж технічно складних побутових товарів. Відтак, продавець зобов'язаний надавати чек покупцеві. Для користувача це гарантія на придбаний товар, а для фіскальної служби – контроль за продажем. Ці зміни вже внесені, проте перелік саме складної побутової техніки, яка має гарантійний ремонт, ще не визначено. Кабінету міністрів доручено до 1 березня визначитись з цим переліком. І всі суб'єкти підприємницької діяльності, які знаходяться на єдиному податку, де вони незалежно від того на ринку чи в магазинах, торгових об'єктах, якщо вони здійснюють продаж таких товарів, перелік буде після 1 березня, ну, очікуємо ми взагалі перелік, вони повинні придбати. Торкнулися зміни і щодо граничної суми розрахунків готівкою. Фізична особа при розрахунках не має права перевищити 50 тисяч гривень. Але якщо така сума виникає, то фізична особа має право і зобов'язана або виключно у безготівковій формі розрахунку, або положити через термінал або банківську установу цю готівку, і тоді безготівкової операції буде проведена ця сума відповідно до чинного законодавства. Співробітники фіскальної служби стверджують, що ті платники єдиного податку, які хочуть працювати і надалі, суворо дотримуватимуться нових законодавчих актів, адже перевірки триватимуть. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В центрі Миколаєва горів автобус, який був припаркований на території Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Свідками гасіння стала наша знімальна група. Об 11:23 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі автобуса «ЛАЗ» на вулиці Нікольській. Рятувальників сповістив охоронець театру. За вказаною адресою виїхали два відділення 2-ї державно-пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Силами робітників театру за допомогою вогнегасника горіння було локалізовано до прибуття оперативно-рятувальних підрозділів. Об 11:43 рятувальники повністю ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. Для гасіння було залучено 3 одиниці техніки та 8 чоловіків особового складу. При з'ясуванні обставин стало відомо, що водій проводив ремонтні роботи іншого транспортного засобу із використанням відкритого вогню. За попередніми даними, це і стало причиною загоряння. Надзвичайні ситуації на воді можуть траплятися як взимку під час риболовлі, так і влітку під час відпочинку. Потрапляють під загрозу і люди, які займаються водними видами спорту. Аби попередити лихо, рятувальники влаштували теоретично-практичний семінар. Вже 8-й рік поспіль у лютому рятувальники влаштовують подібний захід. Після змагань між вихованцями спортивних шкіл ДСНСівці нагадали спортивним тренерам та учням правила поведінки на воді. Ми ставимо однією задачею – совершенствувати їх навики в оказанні допомоги непосередньо людям на воді, тому що вони супроводжують наших дітей при проведенні спортивних мероприятий. Будуть соревнування по триатлону, підготовлені команди, також будуть проведені соревнования по оказанию помощи на воде, ту работу, которую проводят специальные спасатели ежедневно, значит, проведут, покажут свои действия участники турнира. На захід запросили учнів та тренерів 8 спортивних шкіл, які займаються водними видами спорту. А для закріплення теоретичних знань на практиці використали спеціальний манекен, що відігравав роль людини, яка потрапила у надзвичайну ситуацію на воді. Ну, это же искусственное дыхание, там надо правильно нажимать, правильно
несколько вдохов. Ну вот все показывает, рассказывает еще раз, чтобы все знали. И это ж манекен, там все, лампочки загораются. Если что-то неправильно нажал, все, уже не оживил человека. Після теоретичних і практичних занять всі учасники, які пройшли атестацію, отримали посвідчення. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Одружитися у День закоханих – мріє багатьох, хто бажає створити родину. Проєкт «Шлюб за добу» цього дня поєднав двох миколаївців, а відбувалася весільна церемонія в Миколаївському краєзнавчому музеї. Проєкт «Шлюб за добу» швидко набирає популярності, а отримати бажане свідоцтво про створення сім'ї в День закоханих – це мрія багатьох пар. Але черга до радців цього дня завжди була величезною. Тепер, як, до речі, і в інші святкові дні, це не проблема. Сьогодні, станом на 13 лютого, було зареєстровано вже 27 шлюбів по скороченій процедурі в рамках пілотного проекту. Саме в день, Всесвітній день закоханих, саме сьогодні в новому, в музейному комплексі відбувається дана урочиста церемонія укладання шлюбу. Цього разу свої двері для молодят відчинив краєзнавчий музей. Цей заклад став ще одним розпорядником весільних церемоній. Мы с радостью восприняли эту новость и поддержали эту идею. И в целом сегодня мы первый раз проводим это торжественное мероприятие. За 2 дня мы уже приняли более 20 звонков. В дальнейшем мы продумали программу на разные темы. Обряды украинские, русские, кто какой захочет. Поэтому є много новшостей. Це одруження було за класичною схемою. Янголята і святий Валентин вітали Євгена та Ольгу. Молодята відповідали на провокаційні запитання, а потім стали на рушник і сказали один одному так. Кульмінаційний момент – надягання обручок і перший поцілуй, а далі – вітання від поважних гостей. Я вам дуже дякую, що ви в цей складний час створюєте нову сім'ю і бажаю, щоб ваша сім'я була щаслива. Я бажаю вам, це прекрасний день, не тільки любові, не тільки здійснення ваших мрій, не тільки щасливих дітей, які будуть народжені кохані. Я бажаю, щоб ця прекрасна дівчина з нашого чудового Інгульського району, щоб Євген з прекрасним козацьким прізвищем Кішка народили нам сяєво прекрасних молодих дітей. Це була 28-ма пара, яка уклала шлюб за 24 години. Ми поцікавились, чому все-таки молодята вирішили скористатись послугою «Шлюб за добу». Відповідь була неочікуваною. Наверно, мой супруг решил, что я сбегу, если дать мне время, поэтому решил мне дать 24 часа. За это время женщина не успевает одуматься. Она принимает только решение сердцем, поэтому я советую всем. Ми теж приєднуємося до вітань молодій родині. Для них цей день закоханих справді став незабутнім. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Вознесенська незвично відзначили День Святого Валентина. Більше півсотні городян запустили у небо повітряні ліхтарики. Докладніше дивіться далі. Надвечір на міському стадіоні Вознесенська, попри погоду, зібралось чимало людей, аби весело відзначити одне з найромантичніших свят – День Святого Валентина. День Святого Валентина оказался немного таким холодным и таким вот достаточно ветреным. Но все равно, несмотря на это, праздник состоялся. Активісти однієї з громадських організацій Вознесенська креативно підійшли до святкування. Закупили 2 великі коробки повітряних ліхтариків, аби кожен гість заходу мав власний. Ми хочемо організувати більш дружно людей, ми хочемо витащити людей із домов, із квартир. Плануємо і далі організовувати такого ж плану мероприятия увеселительне, де люди взаємодіють друг з другом. Учасниками флешмобу стала різновікова публіка. Окрім закоханих пар, цікаво відсвяткувати День Святого Валентина прийшло і багато сімейних пар з діточками. Прийшли всією сім'єю відпразнувати цей день і запустити воздушні шарики. Прийшла підтримати вашу акцію. Хочу сьогодні запустити цей фонарик і хочу побажати геть усім, хай знайдуть свою пару і хай збудуться усі мечти.
Ми прийшли з моєю дружньою сім'єю запустити такий чудовий ліхтарик кохання. Я бажаю всім в цьому році міцного кохання, та й завжди. Нехай в сім'ї буде мир, злагода, мирне небо над головою і в небі лише чудові фонарики кохання. Попри сильний вітер, повітряні ліхтарики піднялися, відносячи у зоряне небо найпотаємніші бажання великих та маленьких учасників флешмобу. Катерина Лисюк, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. І це наразі були всі новини. Я з вами прощаюся. Вдалого завершення вечора.